В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Медична допомога поряд із домом. Незабаром відкриється нова амбулаторія у Південному мікрорайоні. Висадити мільйон дерев. До акції озеленення України долучиться і Запоріжжя. Баскетбольна збірна зіграє у Запоріжжі. Україна прийматиме Угорщину. З гірки вниз. Ось так легко можна спустити малечу на землю. Нова амбулаторія для дорослих відкриється у Південному мікрорайоні Запоріжжя. Вона розташована на першому поверсі житлового будинку по вулиці Новокузнецькій. Тут тривала реконструкція і тепер є все необхідне для надання якісних медичних послуг. Луїза Шубіна докладніше. Этим жителям медицина пришла непосредственно в близость и доступность. В житловому будинку, да. Наближено. То есть в этом микрорайоне медицинской услуги не было. Ну давай, пішли подивимось. Мешканці Південного мікрорайону відтепер отримуватимуть медичну допомогу поряд із домом. На вулиці Новокузнецькій завершено реконструкцію першого поверху житлового будинку під 11-ту та 12-ту амбулаторії сімейного лікаря. Вже за кілька днів спеціалісти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 переїдуть у нові кабінети. Сьогодні завершать лікарі прийом і за вихідні перевезуть всю медичну документацію, комп'ютери. І що, з понеділка будете вже працювати? А вже ж. В амбулаторії обслуговуватимуть 34 тисячі дорослих. Сімейними лікарями підписано 23,5 тисячі декларацій. Скільки у вас тут сімейних врачів? Врачів 15, кабінетів 5. А чого це так? Положено? А вони ж вдвоє. Ну, ще по зміни. Не можна, щоб кабінети простоювали. Це що? Це теж кабінет сімейного лікаря. Зрозуміло. Коштом міського бюджету для амбулаторії закупили сучасне обладнання та нові меблі. Всі кабінети сімейного лікаря обладнані згідно табелів оснащення. У лікарів і медсестер є сумки-укладки з усім необхідним, є ваги, ростоміри. Комп'ютери зараз в роботі, на вихідні їх перевезуть, встановлять і підключать до мережі. А холодильник де? Холодильники теж привезуть. За вихідні холодильники повинно бути там, де вакцини, в процедурному кабінеті. Крім амбулаторного лікування, пацієнти зможуть пройти необхідні обстеження, придбані гематологічні аналізатори та аналізатори сечі. Пацієнти, які повинні отримувати на первинці 7 видів аналізів, цим будуть забезпечені. Добре. Створені умови і для тих, кому важко добиратися до лікарів. Ці дві амбулаторії оснащені також сучасним санітарним транспортом, який дає змогу в найкоротший термін медичному персоналу дістатися до пацієнта, якщо потрібно виконати певні процедури або оглянути хворого вдома. Амбулаторія, запевняють фахівці, готова до роботи. І скільки воно? Мільйона три? Обійшлося? 3 300 з меблями і технікою. Ще трошки додати на благоустрій нас. Добавляють. На слідущого планіюєш. Розширення мережі відокремлених амбулаторій продовжується. Це один із пріоритетів міської програми розвитку первинної ланки медицини, відзначив міський голова Володимир Буряк. В середині грудня ми закінчили роботи і ввели в експлуатацію амбулаторію дитячу. Це, як кажуть, на Пісках, комунарський район. Да. Зараз ми з вами теж знаходимося в комунарському районі, теж на Пісках, як кажуть. Да. Але це вже доросла амбулаторія. Ми в кінці того року, десь з осені, да, в Шевченківському районі. Було у нас Брилова 6, на Карпенка Карго, як кажу, Заводська, Автозаводська. Ось зараз ми з вами тут на Новокузнецькій. Ну, я вважаю, що ми потихеньку передвигаємося, двигаємося в тому напрямку, яку запланували ще в 2016 році. На осінь планують завершення реконструкції сімейної амбулаторії на вулиці Дорошенка, що у Хортицькому районі. Натомість амбулаторія на вулиці Новокузнецькій запрацює вже на наступному тижні. Сьогодні є обладнання, сьогодні є автомобілі, сьогодні є всі, як кажуть, препарати, медикаменти, все, що потрібно, згідно до рознарядки Міністерства охорони здоров'я. І далі будемо продовжувати цю роботу по первинці. Проблем великих немає, я маю на увазі. Хотілося, я маю на увазі і з заробітною платою первинної ланки, і з надбавками, які є, всі ми зберегли їх в цьому бюджетному році. Ну і умови праці
поліпшується з кожним днем, а також і матеріальне забезпечення. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5. Небезпечна знахідка. Працівники, які проводять ремонтно-будівельні роботи на території навчально-виховного комплексу номер 2 імені академіка Лазаряна в місті Оріхів, натрапили на підозрілі предмети, схожі на вибухові. Інформацію про знахідку передали рятувальникам вчора, 20 лютого. З'ясували, що предмети дійсно небезпечні, а саме гранати, їх комплектуючі та набої часів Другої світової війни. Загалом рятувальники нарахували за сотню небезпечних предметів, їх вилучили, направили на полігон, де і знешкодили. За словами місцевих мешканців, орієнтовно на місці знахідки за часів Другої світової війни розміщувалася окупаційна військова комендатура. Навчальний процес у закладі не був порушений, оскільки оріхівські школярі перебували на карантині. Як заснувати власну справу, врахувати всі ризики та стати успішним бізнесменом? Про це запоріжцям розповідали представники Міністерства розвитку економіки та Міністерства фінансів. Вони презентували державну програму «Доступні кредити 5-7-9». Проєкт передбачає спрощення банківського кредитування для малого бізнесу. Так, підприємці зможуть отримати один або кілька кредитів на суму до 1,5 мільйона гривень строком на 5 років. Перший компонент – це компенсація відсоткових ставок до рівня 5, 7 або 9%. Другий компонент, який ми згодом запустимо – це кредитні гарантії. Тобто це для тих позичальників, особливо для початківців, які не мають забезпечення і до цього вони навіть не мали можливості звернутися в банки за кредитом. Зараз ми скажемо, якщо у вас немає заставного майна, не переживайте, у вас, якщо є бізнес-план, який влаштовує банк, ми готові вам дати гарантію і покрити ризики банків своєю гарантією. За попередніми розрахунками, програма дозволить створити майже 100 тисяч нових робочих місць. Це, кажуть посадовці, важливо у часи трудової міграції. Це доступні кошти з доступними відсотками по кредиту, для того, щоб змогли в себе на своєму бізнесі докупати, як то кажуть, обладнання, яке їх цікавить, для того, щоб покращити і збільшити кількість робочих місць для того, щоб люди перестали виїжджати за кордон якомога менше, для того, щоб не шукали там кращої долі, а для того, щоб розвивали свій бізнес тут. Для підприємців-початківців проводять також спеціальні семінари, аби ті змогли отримати фахову консультацію та підготувати якісний бізнес-план. Часто підприємцю достатньо пояснити, в залежності від того, що він хоче, про що він думає, чи підходить ця програма для нього. Ми віримо, що бути підприємцем і займатися бізнесом в Україні вигідніше, і для цього є вже достатньо можливостей, аби отримати необхідну підтримку і робити бізнес тут, робити робочі місця тут. Прибрати нелегальну рекламу на фасаді історичної будівлі. І з такою ініціативою виступили жителі Шевченківського району. Та залишили заклик на офіційній сторінці міської інспекції з благоустрою у мережі Фейсбук. А сьогодні вивіски вже демонтовано. За процесом очищення фасаду спостерігав Денис Кузнецов. Ще вранці фасад будинку номер 7 по вулиці Брюлова виглядав так. Рекламні конструкції орендарі приміщення встановили близько місяця тому. Тоді ж у їхній законності засумнівалися небайдужі мешканці району і звернулися до міської інспекції з благоустрою. На фейсбук-сторінку до інспекції в соціальних мережах з'явилася інформація, що новий орендар приміщення даного почав розміщувати рекламні конструкції, які не погоджувалися ні з департаментом комунальної власності і приватизації, ні з органами охорони культурної спадщини, ні з головним художником міста, ні з департаментом архітектури містобудування. Представники уповноважених органів здійснили виїзд та поспілкувалися з орендарем. Той, у свою чергу, надати дозвільних документів не зміг. Тому оперативно був здійснений спільний виїзд разом з робочим органом з питань розміщення зовнішньої реклами, разом з головним художником міста. Були складені відповідні акти щодо незаконності розміщення даних рекламних конструкцій і направлені доручення на комунальні підприємства для того, щоб здійснити примусовий демонтаж. Хоча офіційно будівля не внесена до переліку пам'яток містобудування, вона є цікавим архітектурним об'єктом, який варто зберегти у привабливому вигляді, кажуть фахівці.
Це будівля столової, наскільки я пам'ятаю, 33-го року забудови. Наразі вона має історичну цінність, ми це бачимо. Мені особисто, з точки зору проєктної, взагалі, з точки зору того, як це виглядає, мене дивує навіть оцей підхід до цієї будівлі, тому що дивлячись на цю будівлю, я бачу дуже багато можливостей зробити цю вивіску дуже красивою, дуже гарною, дуже органічною саме у цьому стилі. І це передбачено і кодом міста, і взагалі якимось загальним сприйняттям таким. Повернути рекламні конструкції власник зможе, лише сплативши місто за демонтаж і зберігання. Якщо власники зможуть надати документи права власності на ці конструкції, вони зможуть забрати після сплати за демонтування її та за зберігання, той час, який вона буде зберігатись на комунальному підприємстві. Якщо впродовж 3 років зберігання власник не доведе свої права на рекламні конструкції та не забере їх, майно юридично визнають безгосподарним та утилізують. Денис Кузнецов, Олександр Булгаков, ТВ5. Запоріжці зможуть долучитись до всесвітньої акції з висадки дерев. Її ідея з'явилась під час щорічного екофоруму, що відбувся у Швейцарії. Таку ініціативу підтримали сотні країн в усьому світі, серед них і Україна. Докладніше про те, коли саме проходитиме акція та як після неї зміниться Запоріжжя, мої колеги розкажуть. 20 березня в Україні планують висадити 1 мільйон дерев. Зробити свій внесок в озеленення країни планують і у Запоріжжі. В межах акції у кожному районі нашого міста має з'явитися по 2 нових сквери. Взяти участь у їх створенні запрошують усіх охочих. Это абсолютно новые скверы, которые сегодня заложились в генплане города. То есть сегодня они определены в генплане пятнами, что здесь в ближайшие там, 10 лет должны быть скверы. Вот мы в этот день сделаем закладку этих скверов. То есть мы определим сегодня график засадки, то есть вот каким образом их засаживать. Мы планируем до 30-го года эти скверы все-таки привести в соответствующий вид и каждый год высаживать дополнительное количество деревьев. У межах акції в Запоріжжі висадять близько 10 тисяч дерев. Для цього залучать комунальну спецтехніку. До ініціативи також планують приєднатися комунальні заклади та установи, небайдужі городяни і підприємства. Комбінат «Запорожсталь» ежегодно виділяє средства на озеленение території міста Запоріжжя, території, де розположений комбінат. В 2019 році у нас на озеленение потрачено 866 тисяч. Для нас это не новая работа, вот то, что мы сегодня услышали на совещании, для нас это не новая работа, мы в таком формате работаем ежегодно. На Запоріжсталі кажуть, досвід в проведенні подібних акцій мають чималий. Адже за 7 років екологічної ініціативи «Врятуємо Дніпро разом» зібрали близько 100 тонн сміття, випустили до річки Дніпро 140 тисяч особин риб та висадили близько 1000 дерев. У нас в рамках нашої акции «Спасем Днепр» вместе проводится не только уборка территории прибрежной зоны реки Днепр, но и высаживаются деревья на острове Хортица. То есть проводятся квесты со школьниками, высадка деревьев вместе со школьниками. Свій внесок зможе зробити кожен бажаючий. Аби долучитись до акції «Мільйон дерев», необхідно звернутися до одного зі штабів, які незабаром відкриються в усіх районах міста. Тетяна Кучеренко, Андрій Сінсаренко, ТВ5. Проблемна каналізація та відсутність вуличного освітлення. З такими проблемами на особистий прийом до міського голови Запоріжжя Володимира Буряка прийшли жителі будинку номер 74Б по вулиці Круговій, що у Шевченківському районі Запоріжжя. Кажуть, засмічення відбувається щороку, а вуличне освітлення потрібно лише підключити до мережі. Міський голова дав доручення відповідальним усунути проблеми. Виїхати і прочистити, щоб не було запитань. І, скажімо так, протягом місяця, будемо, я думаю, так, 10 метрів з колодцем, вам буде достатньо для того, щоб замінити, щоб не падав свод і не забивалася каналізація. Тому пишіть за комунальному підприємству «Водоканал» виконати ремонт 10 метрів зливової каналізації між будинками там 74Б в сторону 74. Освещення встановіть. Освещение, покрытие, там столб есть. Покрытие тоже.
А ось у жителів будинку номер 72 по вулиці Республіканській проблема значно серйозніша. Стан житла, за словами місцевих, потребує капітального ремонту. Приступити до нього наразі не можна, оскільки необхідно розробити проєктно-кошторисну документацію та виділити кошти. Міський голова дав доручення департаменту ЖКГ привести до ладу цоколь та дах, а також готувати документи для проведення капітального ремонту вже наступного року. Где-то в марте месяца, да, вы приступите к ремонту крыши и к цоколю, к цокольным моментам. И на мартовской сессии мы где-то 1800, наверное, нам придется выделить дополнительных денег на проектирование полного проекта, подготовки проектно-кошторисной документации на капитальный ремонт всего дома. Чтобы выйти с бюджетом на декабрь месяц и в 2021 году выполнить капитальный ремонт. Питання субсидій досі актуальне для запоріжців. Тож для працівників сфери соцзахисту провели навчальний тренінг, де нагадали основні правила отримання монетизованих пільг. Станом на 1 лютого у Запоріжжі більше 60 тисяч людей користуються субсидіями. З них близько 5 тисяч домогосподарств отримують гроші у безготівковій формі. Інші, а це 57 тисяч, готівкою. Згідно з постановою Кабміну, для субсидіантів умовно визначили опалювальний період. Він завершиться 15 квітня. Після цього соцслужби робитимуть запити у комунальні установи, аби побачити, хто сумлінно сплачував рахунки, а хто витрачав субсидію не за призначенням. На підставі цього ухвалюватимуть рішення щодо надання пільг на наступний період. З 1 травня ті, хто отримує субсидію в опалювальному періоді, і вони не будуть мати боргів за плати житлово-комунальних послуг, субсидія їм буде розрахована автоматично. Є родини, яким призначалася субсидія за рішенням комісії. Це, наприклад, зареєстровані 5 осіб, а проживають фактично 2 особи. І ми призначали субсидію за рішенням комісії на 2 осіб. То така родина повинна прийти до районного управління, подати заяву нову і декларацію також нову. А якщо є борги, тоді вони приходять до нас, подають нову заяву, декларацію і подають документи, що вони борги погасили. Якщо це або уклали договір реструктуризації. Сезон ремонтів, день екскурсовода та чотирилапий порушник. Про це та інше далі у нашому випуску. Пережитих хвороб, як повертають якість життя. 5 добрих справ, цікаві фільми та пізнавальні програми відправилися до геріатричного центру. Ліго-чемпіонівська кампанія добігає кінця. Гандболісти «Мотора» зіграли із польським «Віве Кельце». Швидко та зручно, коли поруч гірка, то пухнасто малечу можна легко спустити вниз. Повертати якість життя. Люди, які пережили інсульт, нейротравми або захворювання опорно-рухового апарату, подекуди не можуть повернути владу над кінцівками. Руки чи ноги просто не слухаються і доводиться заново вчитись найпростішим рухам. З 2016 року в Запорізькій обласній лікарні почалось реформування напрямку реабілітації. І з кожним роком можливостей більше. Валерій Калетан розкаже докладніше. Це кабінет ерготерапії Запорізької обласної клінічної лікарні. З першого погляду він нагадує звичайну кухню, і це не випадково. Головна мета ерготерапевтів – допомогти людині, яка пережила інсульт, серйозну травму або ж має патологію опорно-рухового апарату, повернутися до буденного життя і не залежати від інших. Заболівання нервної системи і заболівання опорно-двигательного апарату. Що нервна система? Це, прежде всього, пацієнти, які перенесли інсульт. Мы лечим пациентов, которые имеют травму черепно-мозговую. К сожалению, очень много травмированных пациентов, которые к нам поступают. И травмы не только головного мозга, травма черепно-мозговая, а и спинного мозга, которая потом, к сожалению, ведет к обездвиживанию пацієнта. Серед тих, хто проходить реабілітацію, пан Сергій. Влітку 2017 року чоловік переніс інсульт. Після того виникли проблеми з правою стороною. Нога, рука, інсульт. Ну, це 2-3 дня займаюся. Ну, от, в основному вдома займаюся. У нас є дитяча площадка. Я на дитячій площадці займаюся. Ну, там тренажерні є. На тренажерах займаюся.
Ось як, приміром, проходить заняття. Здавалося б, звичайні рухи. Людям, які перенесли важку хворобу, даються край важко. Наша задача – відкрити тумбочку і взяти до предмету. Цель нашей терапии было максимальное включение руки, задействование ее, так как человек правша, ему для него важно писать правой рукой, работать, что-то поднимать, до чего-то дотягиваться. И терапия приносит результат. Вот многократное повторение, целенаправленное, приводит к успеху. Допомагають пристосуватись до побуту пацієнтам, які пересуваються на інвалідному візку. Лікарі певнять, навіть у такому стані можна не залежати від інших. Приміром, на кухні. Це спеціально адаптовані доски, які дозволяють мені нарізати будь-які, почистити овочі і фрукти з допомогою адаптивного ножа, сидя на колясці. У мене є можливість під'їхати під столешницю, є можливість достати тарілку на моїй доступній мені висоті. Крім цього, пацієнтам допомагають повернути чутливість деяких груп м'язів та розвинути моторику рук спеціальними засобами. Нужно нам розробити, які слабі, то есть для того, щоб для відведення. І ось ці движення виконують. Всі ці прилади потрібні для реабілітації пацієнтів, і кожен працює на певний результат. У нього одного цель, щоб рука немножко краще працювала, щоб він міг щось одягатися. От другого цель, щоб у жінок часто це приготовлення пищі і так далі. Тобто другі різні, і в відповідності з цими цілями і працюють наші спеціалісти. На шлях реформування напрямку реабілітації обласна клінічна лікарня стала ще у 2016 році. Тоді було налагоджено співпрацю з іноземними колегами. Загалом протягом року реабілітацію тут проходить зо тисячу людей. Головне, кажуть лікарі, це бажання пацієнта повернути або ж поправити здоров'я. Безнадіжні випадки, коли? Коли чоловік десь в 15, 16, 12 році перенес інсульт, і він не лічився. Не в повному об'ємі іноді, тому що є такі процеси, які вже невозможно. Але, в всякому випадку, допомогти адаптувати чоловіка к ізбіжності змінившимся условиям і створити у нього позитивне відношення до своєму стану і продовжувати жити. Тому, кажуть лікарі, з реабілітацією важливо не затягувати. Валерій Калайтан, Ігор Бахіркін, ТВ5. Згадувати молодість під час перегляду улюблених кінострічок та дізнаватись чимало нового у пізнавальних програмах. Тепер чи не щодня це ж зможуть робити підопічні обласного геріатричного центру. Телеканал ТВ5 продовжує челендж «5 добрих справ». Сьогодні наші відеоархіви відправилися до геріатрії. Якими фільмами та програмами поповнився банк закладу, Юлія Пасько знає. 120 художніх фільмів та більше 50 наукових та пізнавальних програм. У рамках челенджу «5 добрих справ» телекомпанія передала сотні дисків для підопічних обласного геріатричного центру. Це фільми вашої молодості, фільми, з якими ви прожили більшу частину своєї життя. Зараз у центрі живуть 220 людей різного віку. Для всіх пансіонат вже давно став рідним домом. Кажуть, забезпечені всім необхідним. Гарне харчування, відремонтовані кімнати, цілодобовий нагляд, медична допомога, а також організація дозвілля. Численні гуртки та, звичайно, перегляд телепрограм та кінострічок. Фільми обирають підопічні. Одні люблять кінокомедії, інші люблять більш такі серйозні фільми. Ну, я уж точно могу сказать, что боевики у нас не очень идут. Вот. Люди пожилого возраста, им больше нравятся эти фильмы, которые были созданы в времена советской власти еще. То есть это их прошлое, это их жизнь. Они воспринимают с удовольствием это, они смотрят это с удовольствием. Колекцію фільмів та програм від нашого каналу оцінили і підопічні. Кажуть, що телевізор дивляться доволі часто, а тому стрічки та програми будуть поступово передивлятися. Я люблю свої фільми, своїх літофільмів. Люблю смотрети. І, звісно, є і з сучасних яких такої, які я смотрю. На всі ці фільми є права. Крім того, працівники телеканалу перевірили диски на наявність браку. Стрічки виробництва України, Чехії, Німеччини, Великобританії та Австралії. Телекомпанія ТВ5 вже перейшла на цифровий формат мовлення. Все, що ми виробляємо, зберігаємо, видаємо, все це на електронних носіях.
А такі носії, вони не стали гірші, вони не мають якісь вади, вони такі ж якісні, вони можуть використовуватись у побуті. Це і кінокласика, це фільми з участю улюблених акторів, актрис. Нашим глядачам нагадуємо, що челендж п'яти добрих справ продовжується, та закликаємо долучатися. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, ТВ5. Сезон ремонтів розпочато. На дорозі по вулиці Стефанова, що в Шевченківському районі, ліквідовують ями. На ділянці працює бригада комунального підприємства «ЕЛОАЖ». На відновлення дорожнього покриття піде близько 10 тонн асфальтобетону. Роботи також проводитимуть і на вулиці Українській. Їх планують завершити вже сьогодні. Після зими дорога рушиться немножко, саме з нами. Тут поток машин дуже великий. Разрушается. Мы подъезжаем, просмотрели ямки, которые начистили, сделали себе пометочку, сколько нам надо, какую квадратуру, выдолбали, глубина где-то пятерочка сантиметров, очистили ветродуечкой, выдали, убрали от мусора, заблокировали смолой, заложили асфальтиком. Обговорили важливі питання та отримали на них вичерпні відповіді. Молоді металурги отримали можливість зустрітись із генеральним директором Запорізького комбінату про перспективи металургійної галузі в Україні та яке майбутнє чекає на підприємство. Тетяна Кучеренко докладніше. Генеральний директор «Запоріжсталі» Олександр Мироненко зустрівся з молоддю комбінату, аби відповісти на усі питання, які цікавлять молодих металургів. Зустріч у форматі діалогу. Кожен міг поділитись власною думкою та подискутувати щодо неї. Мені здається, коли є підтримка руководства в будь-якому мероприятті, це дуже добре. І класно, коли є зустріч з генеральним директором, тому що на цих зустрічах можна узнати багато цікавого, мнення руководства по поводу діяльності, задать вопросы, получить на них ответы. И это говорит о том, что руководство комбината, оно открыто, собственно, ко всем начинаниям, особенно молодежи. Питання до Олександра Мироненка стосувалось подальшого розвитку підприємства, його модернізації та можливостей для молодих співробітників. Учасників зустрічі цікавили перспективи металургійної галузі в Україні та престижність професії. По-перше, це достойна оплата труда. Мы по заработной плате, наверное, смотримся лучше всех в регионе. Во-вторых, поскольку я люблю металлургию, я считаю, что быть металлургом – это престиж. Это профессия, которая стоит у истоков многих других дальнейших производств. Да и вообще, металлургия – это основа экономики Украины. Свої запитання молодь могла поставити із зали та у соціальних мережах. На заході також були присутні керівники усіх управлінь та підрозділів. Жодне із запитань не залишилось без відповіді. Такі зустрічі, вони, безусловно, дуже полезні, тому що не завжди є можливість отримати пряму обратну зв'язку від генерального директора. Мій питання стосувався мотивації. Нужна, должна ли быть мотивация материальной, да, и потому что это основная проблематика вообще в развитии. Но я хочу сказать, что наш генеральный директор ответил, кажется, на все вопросы. Я получила ответ на свой вопрос. Олександр Мироненко зазначив, на комбінаті «Запоріжсталь» для молодих та амбітних спеціалістів створені усі необхідні умови, аби швидко просуватись кар'єрними сходами. Не лише на підприємстві, а й реалізувати свій потенціал у компанії «Метінвест». Також найближчим часом на комбінаті планують переглянути формат роботи молодіжної організації. Вона буде направлена на професійний розвиток співробітників. От я би хотів, щоб в молодіжній організації, яку ми з вами построїли, я уверен в том, что у нас это получится. Была именно заложена вот эта вот платформа для общения, которая принесет новые идеи от молодежи, принесет, возможно, какую-то трансформацию фановых мероприятий. И мы каждому участнику молодежной организации сможем дать то, что он хочет. Поэтому здесь должен быть разумный баланс между общественной деятельностью и между основной работой. То есть, и вот этот баланс мы с вами в рамках работы молодежной организации должны найти. Тетяна Кучеренко, Андрій Сінцаренко, Артем Герасимов, ТВ5. День екскурсовода відзначили у туристичному інформаційному центрі. З цієї нагоди до Запоріжжя запросили київського екскурсовода Софію Грабовицьку, відомий як гід у капелюшку. Дівчина поділилась із присутніми своїм досвідом та вчила працювати над власним брендом. У нашому місті Софія вже вдруге.
Для нас з чоловіком це було відкриття, і навіть не стільки навіть для нас, як для наших друзів, які звідси родом і переконували нас, що тут немає на що дивитись. Ми їм привезли купу фотографій, вони: «О Боже, де це?» Тобто люди часто не знають свого міста, або не мають часу, або не мають бажання. А ось гід – це та людина, яка може прищепити ось цю любов. І мені здається, що це і є нашою місією – прищеплювати любов, естетичне, відчуття прекрасного. Цікавою інформацією про Запоріжжя поділились також місцеві спеціалісти. Під час заходу відзначили грамотами та подяками запорізьких екскурсоводів. Завжди ми починаємо святкувати такі наші професійні свята саме з Всесвітнього дня гіду. І це, скажімо так, дуже мотивує, тому що зараз вже ось-ось почнеться туристичний сезон, до якого всі готуються, і гіди, і ми, і вся туристична інфраструктура. Тому ми так святкуємо і починаємо активно працювати. Професійне навчання вже почнеться навесні. Скоро буде наша вже традиційна школа гідів, і там вже буде багато приїжджих спікерів, теж зі столиці, з всієї країни. А сьогодні це таке більше мотиваційна зустріч. Щира та співуча. Щорічно 21 лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. З цієї нагоди у Запорізькій загальноосвітній школі номер 94 відбувся тематичний захід. Учні виконували пісні, танцювали, розповідали вірші та проходили квест за мотивами української літератури. Це не тільки розвага, впевнені дорослі, а й можливість популяризувати серед учнів українську мову. Вони приймають участь дійсно на нашій рідній українській мові. Воно заплановано у вигляді ігрової програми. І тим самим вони покращують як свої знання, котрі здобувають у школі, так вони і покращують вільне спілкування рідною мовою. І ми розуміємо, якщо наших діточок-запоріжців з малечі привчатись до рідної державної нашої української мови, вони дійсно будуть наступним поколінням своїм теж передавати це розуміння. День рідної мови відзначають також для того, аби привернути увагу до зникаючих та мов меншин. Тому головна ідея свята – пам'ятати, що мова кожного народу неповторна і своя. Дома я общаюсь на армянском, у меня все родственники армяне. С друзьями там на русском. А в школе на украинском языке. На армянском языке очень много фраз красивых. Сирмем кэс, барадзес, узмем гнал. Чотирилапий порушник у Стамбулі під час футбольного поєдинку на поле вибіг лабрадор. Він вирішив, що йому час гратись з м'ячем і не дав футболісту пробити штрафний, поцупивши спортивний снаряд. Гравцям довелось відволікати увагу собаки, аби відібрати м'яч. Потім одному з гравців все ж довелось віднести чотирилапого за межі поля, аби матч продовжився. Новини спорту далі. Чоловіча збірна України з баскетболу стартувала у кваліфікації на Євробаскет-2021. Команда нового головного тренера Айнерса Багацькіса розпочинала відбіркову кампанію виїзним поєдинком з австрійцями. За відсутності лідера господарів Рашида Мальхабашича, українці повністю домінували і контролювали ситуацію на майданчику. У середині другої чверті, після серії дальніх влучань Олександра Липового, наша команда отримала двозначну перевагу. Австрійці двічі намагалися повернутися у гру, однак перевага у габаритах та успішна гра шутерів допомогли українцям завершити поєдинок з комфортною перевагою 88-73. Тепер національну збірну чекає перший домашній матч відбору. Вже в неділю команда Айнерса Багацькіса зіграє у Запоріжжі на майданчику Палацу спорту «Юність». Показали содержательну гру. Хорошую, красивую и, главное, эффективную. Поэтому начало положено. Воскресенье 18:00 во Дворце спорта «Юность». Наша команда будет играть со сборной Венгрии. Очень хочется, чтобы жители нашего города максимально пришли поддержать нашу команду. Будет и красивая игра, будет зрелище, будут призы, будет очень интересно. До Запоріжжя збірна України прибула сьогодні. У найближчі дні відбудуться кілька заходів за участю гравців і тренерського штабу національної команди.
Завтра в 15:00 в спортклубе «Строители» будет мастер-класс. Два игрока сборной проведут с детьми. В воскресенье в 15:00 во дворце спорта «Юность» будет тренерский семинар восточного региона. То есть весь комплекс, праздник баскетбола. Праздник баскетбола, который закончится, венцом будет матч Украина-Венгрия. Венгрия вчера выиграла 2 очка у Словении. И по сути, кто выиграет эту игру, тот возглавит нашу группу. Мы надеемся на хороший результат. Кожен мешканець Запоріжжя може стати свідком матчу національної збірної України. Квитки у наявності. Вся інформація на сайті Федерації баскетболу України. Гра Україна-Угорщина в Палаці спорту «Юність» 23 лютого у неділю о 18:00. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Для запорізького гандбольного клубу «Мотор» цьогорічна лігочемпіонівська кампанія добігає кінця. Програвши два надважливих матчі на початку року, підлеглі Ростислава Ланевича втратили всі шанси на вихід до плей-офф. Зустріч із польським «Віве Кельсе» була просто формальністю. Гості з Польщі, які ділять другу сходинку групи «Бі» із угорським «Вешпромом», не мали права на помилку і повинні були перемагати запоріжців. До того ж, моторівці на цей поєдинок вийшли ще без своїх двох ключових гравців. Воротар Віктор Кірєєв та лівий крайній Ігор Сорока підсилили московський «Спартак», куди раніше перебралися Денер Яніма та Станіслав Жуков. Ми розуміємо, що розраховувати на них не можемо. Як відразилось, я думаю, що завжди, коли ми починаємо сезон, ми розраховуємо друг на друга. І перед цим, ви знаєте, що вийшов і Яніма, і Жуков. Тому десь, може бути, и надломило, а с другой стороны, ребята, которые меньше играли, получили шанс проявить себя. З перших хвилин матчу проти «Віве Кельце» шанс проявити себе отримав Стеван Вуйович. Раніше у матчах Ліги чемпіонів його можна було побачити дуже рідко. Стеван одразу міг забити, але стартові 6 хвилин гри ворота гостей були під надійним замком Матеуша Корнєцького. Нам сьогодні дуже повезло, що наш вратар просто сьогодні був в великолепній формі. Звісно, тот счет, который стоит на табло, особенно в первом тайме, я думаю, он был благодаря на 90%. Это была заслуга нашего вратаря, который с самого начала начал отбивать 6 метров. Дійсно, кіпера польського клубу на старті матчу пробити не вдалося нікому. А гості тим часом тричі розписалися у воротах Геннадія Комка. Першому поквитатися за пропущені голи на 6-й хвилині вдалося Стевану Вуйовичу. Втім, швидкість створення атак поляків призводила до паніки в оборонних редутах запоріжців. Матеуш Корнєцький, який продовжував творити дива у воротах, не один раз був організатором точної і дальньої передачі на нападника, який вже був на вигідній позиції поблизу нашого Геннадія Комка. Я вважаю, що дуже добре почав гру, але коли ти не забиваєш стільки і даєш шанси команді противника убігати в контратаку, то, звісно, це дуже важко потім сражатися. Завдяки контратакам «Віве Кельце» встановило перевагу плюс 5 ще у перші 10 хвилин гри. Хоч трохи покращити ситуацію спробував кращий бомбардир цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів Борис Пуховський. Втім, змінити ситуацію йому не судилося. Завдяки постійним сейвам Матеуша Корнєцького гості втримали перевагу плюс 5 до кінця тайму 14-19. Дуже важко грати, коли ти граєш, щоб виграти, а в принципе, соперник со всем уважением уже ничего не играет. Конечно, у них совсем другая подготовка, совсем другая ситуация. Зі старту другого тайму «Віве Кельце» додав 3 м'ячі до свого попереднього активу. Плюс 8 призвело до помітної гри за рахунком. Цим і спробували скористатися моторівці. За 10 хвилин до кінця гри господарі наблизилися на відстань 3 м'ячів. У запоріжців з'явилася надія хоча б на нічию. Але фінальний 5-хвилинний спурт поляків знову звів старання мотору на нівець. Поєдинок завершився з рахунком 26-33 на користь «Віве Кельце». Единственный положительный момент, я считаю, что мы там с минус 8 или минус 9 смогли догнать до минус 3. Но этого не хватило, чтобы выйти на ничейный хотя бы счет. Тепер «Мотору» у Лізі чемпіонів залишається зіграти заключний матч. 29 лютого у Палаці спорту «Юність» запоріжці прийматимуть угорський «Вешпрем». Микола Замирайло, Олександр Булгаков, ТВ5.
З гірки вниз, аби спустити пухнасту малечу на землю, цим наглядачам не варто напружуватись. Адже вони знають, що усі діти полюбляють кататись на гірках. Тож просто беремо панду і спускаємо її вниз. І так повторюємо до тих пір, поки усі бамбукові ведмежата не будуть на землі. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бажаю вдалих вам вихідних. Побачимось!